Доброго вечора. Добрий вечір. Давайте зараз послухаємо цитату, адже, власне, автостанція Західна не єдина, яка є дуже проблемною, так, зокрема, із тимчасової у постійну переросла ще одна автостанція під номером 4. Давайте послухаємо. Якщо говорити про всі станції, зараз ми спонукаємо власників існуючих, що вони наводили якісний порядок, ну і будемо виходити в цьому році на оголошення конкурсів по будівництву нових. Міський голова обіцяє, що от-от вирішить. В матеріалі наших журналістів теж чиновники обіцяють, що зробимо, плануємо, будемо щось якось вирішувати проблему. А чому 10 років не вирішили? В чому полягає якась така стратегічна проблема з цими автостанціями? Бодай би одну зробили. Якщо ми говоримо про стратегію 8-9 рік, то були розроблені кошториси, було розроблено планування, де має бути, було розроблені відправлення. Тобто фактично все для будівництва було. Було по деяких автостанціях була частково відведена земля. По деяких пішов процес до завершення по відведенню землі, і чомусь до кінця це не доведено. В 2014 році осінню було рішення виконкому щодо інвестиційного конкурсу по будівництву двох автостанцій. Це є по вулиці Збиральні, вулиця Зелена. Потім ми вийшли в 2015 році, нова каденція вже діюча, яка зараз є, проголосувала за цей інвестиційний конкурс. І в 2015 році в липні місяці ми оголосили конкурс. 1 вересня, якщо не помиляюсь, або 31 серпня, або 1 вересня мали відкрити конверти. От ми відкрили конверти. І за дивною ситуацією, до жовтня 2016 року, поки я не звернувся в інженерну комісію, майже рік. Воно висіло в повітрі. Коли звернувся в інженерну комісію, було доручення на інвестиційний конкурс, на департамент інвестицій, від якого прийшла відповідь, що незрозумілих причин вони не знають, чому не визначено переможця. Після того відбулося... А як це таке? Можливо? А ось так відкрилося. Більше року були відкриті конверти. Було, як вияснилось, в подальшому два умовних інвестора, які подали свої пропозиції. Серед двох інвесторів не змогли протягом року визначити переможця. Потім, як вже трошечки більше я вник в це питання, а як можна визначити переможця, якщо немає критерій, що мають будувати? Ви поясніть простіше, а в чому є проблема? Занадто багато охочих якимось чином ремонтувати ці станції і не можуть оприділитися, так, кому вигідніше, чи навпаки нікого? Якщо ми говоримо про цей інвестиційний конкурс, він занадто був розмитий, тобто він був зроблений так, щоб вибрати когось, кого треба. Тобто не було чітких прозорих умов, не було зрозуміло, яка площа потрібна. Якщо ми не знаємо площу, не знаємо, скільки має бути платформ, не знаємо всіх умов, то відповідно можна подавати маленьку площу і аргументуючи тим, а ви дали меншу площу, ви її переможете. Тобто це був конкурс зроблений під когось, чомусь його злили і фактично 15, якщо ми підсумовуємо, то ми говоримо про 17 рік, січень місяць, коли був завершений цей конкурс. Ну і в останній рік нічого не відбувалось, так? Ну, протягом цього періоду було три засідання. Друге засідання, якщо не мало кворуму, на третьому засіданні, хоч я був на тому засіданні, просив все ж таки визначити переможця, бо воно піде ніяк. Все ж таки не спромігся конкурсний комітет визначити переможця. Тобто, якщо словом, якісь корупційні речі, все-таки, які там крутяться в міській раді, так вони завадили по суті і за 10 років хоч якось вирішити ситуацію. Зроблено все так, щоб реальний інвестор не зайшов і щоб вибрати того, кого треба було. Пане Святославе, хочеться запитати вас ще також і про німецькі трамваї, які вже прибули до міста Лева. Нагадаю, Львів купував німецькі трамваї Татри, і якраз зараз проходять вони переоснащення. Давайте подивимось матеріал наших журналістів про те, як це відбувається, а тоді продовжимо. Вже другий тиждень у депо «Львівелектротрансу» переобладнують трамваї, які до цього бігали вулицями Берліна. Над одним вже працюють, ще 5 чекають черги. Загалом до кінця року місто має отримати 30 вагонів. Перші вийдуть на вулиці Львова не раніше вересня, адже на них ще чекає заміна візків, бо німецька колія ширша за львівську. Стало питання під ці німецькі вагони підготувати нову ходову частину. Візки в зборі. Звідки їх берете? Беремо їх з раніше списаних трамвайних вагонів, закупляємо нову комплектацію запасних частин, шестерні, підшипники, проводка, бандажі, кладка еластична, ну, кабельна продукція. І збираємо ось такий продукт.
Аби зібрати один такий трамвайний гібрид із каркасу німецького і львівських старих колісних пар, працівникам доводиться витрачати до 10 днів. Ще один головний біль – пристосування системи відкривання дверей до високих зупинок, адже відкриваються вони назовні. Ми бачили ту ситуацію ще в Берліні, і в нас були напрацювання того рішення, як ми цього зробимо. Там може бути гнучка частина, або щітка, або резина. Або резина така силиконова, яка може загинатися на зупини. Тобто рішення є. До слова, за один придбаний вагон «Львівелектротранс» заплатив майже 18 тисяч євро. Ще 24 тисячі євро були оплачені за доставку та розмитнення. Попередньо куплені трамваї планують випустити на маршрут номер 1, 2, 6 та 9. А після завершення капітального ремонту за Марстинівською почне курсувати і за четвертим маршрутом. Пане Святославе, хотілося б запитати вас з приводу доцільності цієї покупки, бо точилося багато суперечок у соцмережах. Зокрема, міські чиновники виправдовуються, що це вигідна дуже покупка, так, і вона відбувалася напряму між нашим ЛКП і німецьким. Чи дійсно так це насправді, чи все-таки чиновники трохи прикрашають ситуацію? Почнемо на перше, що мене дивує, що коли говорилось про перемогу, говорилося на 18 тисяч євро, нам говорилася така сума. Потім зараз за один трамвай. Зараз говориться, що плюс 24, аналізуючи цей брифінг, який сьогодні був. Знову ж, ми 24 – це без навчання водіїв, це без питання дверей, це без роботи, швидше всього, цих слюсарів, які працюють, це без обкатки їх, бо перш ніж випустити на маршрут, вони мусять наїздити певну кількість кілометрів. Це і нічні зміни водіїв, це зовсім інакша цифра буде, ніж яку нам обіцяють. Це мене просто, коли так маніпулюється думкою зі сторони міста, мене це дуже насторожує. Якщо брати з практичної складової, а в нас нічого виходу не було. Тобто це все, що ми можемо собі дозволити, так? Не в частині того, через те, що в нас протягом останніх десятиліть нормально не було належного стану за діючими вагонами, які є. Якщо ми говоримо про вік, то ці німецькі, які приїхали по віку, плюс-мінус десь такі ж самі, які в наші є. Але за нашими не дбали, наші є вбиті, в нас на промислові 4 роки депо не можуть зробити. Відповідно, ми маємо наслідок такий, що у нас половина цих вагонів, які зараз їздять, вони не зовсім є безпечними, і їх треба випускати. Якщо говорити в контексті патріотизму і розвитку нашого виробництва, ми могли в електрони замовити модернізацію. Бо зараз, я так бачу, може підходимо під 40 чимось тисяч євро. Скоро ми дійдемо там під 70 тисяч євро. Відповідно, воно вийде дешевше було модернізувати, аніж купляти ці вживані. Що ж, дякую вам. Будемо слідкувати за ростом ціни, бо вона чомусь збільшується так з тижня на тиждень, з місяця на місяць. Дуже дякую за те, що були гостем нашої студії. Нагадаю, з нами був Святослав Товстига, керівник громадської організації «За якісний транспорт».